До відома пасажирів, перша частина літака Ту-134 приземлилася. Ігоре, ось дивися, кажуть, з ким Новий рік зустрінеш, з тим його і проведеш. Ну так, і що? Ну ось дивися, в минулому році я провела Новий рік із своєю сім'єю, так? Так. Так. А чому я весь рік провела на роботі? І зараз стою з тобою на сцені. Що виходить? Наполовину справилося. Ну так, наполовину. Ось я люблю зустрічати Новий рік дуже добре, у гарній, добрій компанії. І так, друзі, існує дуже простий спосіб визначити, де і з ким ви зустріли Новий рік. Якщо ви втомлений і розбитий, і в квартирі розгром, значить ви зустрічали Новий рік вдома з друзями. Так, а якщо ви у своїй квартирі, а в будинку все чисто і прибрано, а друзі з вами не розмовляють, значить ви зустрічали Новий рік у них вдома. Так, якщо вдома прибрано, але з вами не розмовляє дружина, значить ви зустрічали Новий рік без дружини у друзів. Так, це теж. Якщо ви свіженький, відпочивший, значить ви зустріли Новий рік без дружини і без друзів. А це як? А це тобто на роботі. Ага. А якщо радісний, відпочивший, значить ви зустрічали Новий рік разом з нами. Так давайте ж продовжимо цю прекрасну і добру традицію зустрічати напередодні Нового року разом з нами і з нашими чудовими артистами. Зустрічайте! Ooh, ooh.